Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателя» на тему «Коли заспокоїться неспокійна Рада?». Сьогодні на це запитання дасть відповідь директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Доброго дня, пане Віталію. Отже, завтра ми всі очікуємо, що Верховна Рада України все ж таки запрацює. Ваш прогноз? Да? Так чи ні? По-перше, я думаю, що давати лінійні відповіді так чи ні, це не зовсім правильно для політичних експертів в першу чергу, бо в українській політиці насправді нема такого плюса чи мінуса, є тільки чорне і біле, коли політична, скажімо так, ситуація якраз і розвертається, коли йде поляризація суспільства, бо так простіше для політиків. Якщо говорити про парламент, то я особисто вже говорив і хочу підкреслити, я вважаю, що непрацюючий парламент на сьогоднішній день, з моєї точки зору, це є плюс для країни, і тільки тому, що він став певним запобіжником, я би навіть сказав, не крапкою, а комою в тому, як буде парламент працювати далі. Чи це буде по схемі шостого скликання парламенту, коли приймалося багато законів, вони не обговорювалися, не було компромісу, скажімо, одної частини залу з іншої, не було співпраці, не було, скажімо так, співіснування, то зараз все-таки я сподіваюся, що після цього, коли опоненти влади показали, що все-таки у парламенті треба мати майданчик для дискусії, для якихось конкуренцій, пропозицій. Це має бути майданчик для того, щоб і ліве, і праве крило могло знаходити спільний, скажімо, знаменник в прийнятті рішень, і щоб це не тільки, умовно кажучи, одна частина громадян, яка представлена певними політичними силами, могла так чи інакше ніби підтримувати ті рішення. Хотілося, щоб цей спектр і площа розширювалася. Я сподіваюся, що якраз от непрацюючий парламент призведе до того, що влада зрозуміє, що шосте скликання парламенту – це вже минуле, і зараз потрібно працювати по великому рахунку, так як передбачено чинним законодавством і, в першу чергу, регламентом Верховної Ради. Тому, по великому рахунку, ми маємо розуміти, що вибори насправді, чи перевибори, про які багато хто говорив, один одного лякав, це був такий період, я називаю, політичних заяв. Він фактично вже пройшов, всі зрозуміли, що сенсу його розпускати нема. Фактично тільки одна чи дві політичні сили з натяжкою могли би мати якийсь профіт з того політичний, якісь бонуси, інші безумовно тільки би втрачали. Вже ніби була заява навіть президента, що він не збирається цього робити, тобто підписувати указ про розпуск парламенту у випадку, якщо він 30 днів не буде працювати. Бачимо, що заяви трохи з одної сторони зменшились в сенсі свого, скажімо так, накалу, і вже почали говорити про знаходження компромісу, про це була і заява голови уряду Миколи Азарова, коли він зустрічався з журналістами, стосовно того, що потрібно знаходити компроміс, і президент заявив, що всередині парламенту треба вирішувати це питання. Тому я сподіваюся, що не сьогодні, там, чи завтра, чи післязавтра він таки об'єктивно має запрацювати, бо вже нема об'єктивних причин для того, щоб він не працював, враховуючи, що нам треба вирішити як мінімум два серйозних, з моєї точки зору, напрямки найближчим часом. Це прийняти всі потрібні, скажімо так, процедури, в першу чергу закон про вибори в місті Києві. Це абсолютно всі розуміють, що цього не буде прийнято протягом цього тижня. Говорити про початок червня, там, коли говорили, що будуть вибори в Києві, вже тоді не буде ніякого сенсу. І, безумовно, мова йде про перелік законів, які потрібні для того, щоб ми йшли на підписання політичної асоціації з Європейським Союзом в листопаді у місті Вільнюсі. Тобто всі ці такі першочергові, такі, я би сказав, внутрі і зовнішньополітичні головні завдання треба вирішити протягом найближчого часу. Безумовно, є багато ще законів, які потрібні для того, щоб функціонувала виконавча влада, уряд, так? Але, як на мене, вони, ну, як мінімум, стосовно асоціації політичної зони вільної торгівлі, будуть в основному якраз налаштовані, чи, скажімо, фокусовані на вирішенні цих питань і проблем, які пов'язані саме з підписанням цієї асоціації. Дякую. На чиїй стороні сьогодні м'яч знаходиться у цій грі опозиція, влада? І, за великим рахунком, хто сьогодні вирішує розблоковувати Раду чи ні? Знаєте, це дійсно такий вираз, його часто вживають в політиці, я на сьогоднішній день би характеризував трохи по-іншому. У мене склалося таке враження, що якщо говорити про, скажімо, великий теніс, то зробили подачу чи опозиція, чи влада,
то опонент чомусь не хоче цю подачу відбивати. Тобто, як правило, він відходить і потім апелює до судді, говорить, що насправді подача була на вилі, тобто вона не попала в площину. І тому ми є свідками того такого, я б сказав, з точки зору здорового глузду, нерозуміння і небажання так співіснувати і співпрацювати. Отже, ви вже згадали про компроміси, що вони мають бути знайдені. Отже, опозиція закриє очі на ситуацію із Власенком? Ну, давайте будемо реалістами, об'єктивними. Якщо навіть така політична фігура, як Юлія Тимошенко, так в тій чи іншій ситуації не було тим аргументом, так, щоб парламент там не працював, приймав якісь рішення, в тому числі, що стосувалося асоціації з Європою, я не думаю, що фігура Власенка, так, вона зможе стати на перешкоді якраз прийняття тих, чи буде на перспективі, це було б нерозумно, прийняття тих рішень, що стосується тої ж європейської інтеграції. Ну і зараз ми, як я згадав, маємо вирішити питання з виборами в місті Києві, бо в кінці травня закінчується повноваження вже депутатів Київської міської ради. Отже, ви вважаєте, що напрямок євроінтеграції є досить важливим для народних депутатів обох таборів, які сьогодні присутні в парламенті, і саме це стане однією з причин знайдення компромісу і розблокування Ради, правда? Знаєте, коли ми говоримо про євроінтеграцію, то з моєї точки зору, насправді, найбільш важливих для певної групи депутатів є не сам процес євроінтеграції чи там підписання політичної асоціації. Хоча, безумовно, це є важливо, але ми, по великому рахунку, ще до цього часу так і не зрозуміли і не бачимо, що насправді нам це дасть. Ми маємо розуміти, що так, безумовно, маємо там чинне законодавство співставити, тобто треба прийняти ті рішення, які би, скажімо так, гармонізували законодавство України із законодавством, яке є Європейському Союзу. Це, безумовно, дуже добре, але побачимо, як це буде робитися насправді. Але з моєї точки зору, саме основне для мене це підписання цієї зони вільної торгівлі. Так, вона є безпрецедентна порівняно з іншими, які були підписані. І в цій ситуації просто хотів би нагадати, що, наприклад, в марті, в березні і в квітні Японія почне перемовини з Європейським Союзом стосовно так якраз зони вільної торгівлі. Для прикладу, Сполучені Штати хочуть мати щось на зразок зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, і як мінімум Німеччина, так, вона дуже лояльна до цього, тобто вона підтримує цю ідею. Тобто ми можемо стати в 2013 році, коли достатньо швидко будуть просуватися підписання з такими країнами, які не мають спільних кордонів з Європейським Союзом. Це є певні, такі, я би сказав, світові тенденції. І в даному випадку, якщо Україна буде стояти осторонь, цього, я думаю, це буде не перспективно, це буде, ну, з точки зору інтересів України, не зовсім правильно, але знову ж, я особисто є прихильником такої теорії, що ми не можемо протиставляти там співпрацю з Європейським Союзом, так, стосунками з Російською Федерацією. І коли одні чи інші розказують нам, що ми маємо визначатися, вибиратися, я ще раз там десятий чи сотий раз хочу підкреслити одну просту сентенцію, враховуючи географічне становище і розташування України на євразійському континенті, а ми є фактично одним із геополітичних центрів, ми не можемо насправді з точки зору і геополітики, і безпекової ситуації зайняти чітко якесь, скажімо так, рішення прийняти, що ми йдемо там чи вліво, чи вправо, бо центр нікуди не ходить. Я це повторяв, повторяю і буду повторяти. І до того часу, поки українська дипломатія не зможе запевнити, скажімо, на перемовинах довести цю сентенцію до представників Євросоюзу і Російської Федерації, ми завжди будемо стояти, як, скажімо, ну хай вже будемо трохи студентами, вже не школярами, студентами, так? Які не можуть вибрати, яку аудиторію їм зайти. Так? А два професори йому сказують, ти або йдеш до мене, тоді ти здаш екзамен. Ні, якщо ти до мене підеш, значить ти не отримаєш диплом. В цій ситуації, думаю, це насправді не зовсім правильно. Треба, щоб була якась інша аудиторія, куди ви приходили по черзі один і інший професор. Якщо вони можуть нас чомусь навчити, то хай би нас в цьому навчили. Але я думаю, що деякі могли би повчитися дечому і у нас. Дякую. Отже, сьогодні можна говорити про питання, що консолідують Верховну Раду і що розколюють її. Які питання-подразники будуть залишатися, незважаючи на те, чи буде Верховна Рада розблокована чи ні? Ну, знаєте, я буду трохи, напевне,
реалістом і буду говорити речі, які, можливо, не притаманні політичним експертам, але з моєї точки зору у нас нема розбіжностей, чи, як ви кажете, тих питань, які об'єднують чи не об'єднують опозицію і владу. У нас є одне питання – це питання влади. Влади загалом. От і вже ми з 2005 року ми є перманентнім становищі, коли ми постійно є свідками політичної боротьби за цю владу, фактично я називаю політичною війною. Навіть тоді, коли влада одна із політичних, скажімо, сил чи представників отримує, вони всі надалі продовжуються боротися за цю владу, і в цій ситуації їх, скажімо, не об'єднує, їх тільки роз'єднує одне. Це те, що одні зараз знаходяться при владі, а інші поза владою. Тому ця от політична війна буде існувати до того, поки в українській політиці не появляться, з моєї точки зору, справжні політики, які будуть розуміти, що політик – це трохи інше, ніж те, що зараз є. Бо політик, ну, умовно кажучи, мені важко собі уявити політиків, депутатів вищого законодавчого органу в будь-якій іншій країні, які би там таким чином голосували чи відносилися так до своєї праці, як це є в українському парламенті. Це, безумовно, нонсенс політичний і, знову ж, до того часу, поки в нас не буде справжньої політичної еліти, говорити про якісь закономірні процеси в країні, які можна було, до речі, які прогнозувати, та, чи знаходити алгоритм тих рішень, які приймаються, щоб ми розуміли, як воно діє насправді, я думаю, що цього не буде. У нас все базується на такій собі політичній доцільності, яка по великому рахунку не має майже або зовсім ніякого відношення саме до поняття політика. І це є сумно, але це є очевидний факт. Але має пряме відношення до поняття. Ну, для прикладу, от питання, щоб я ви зрозуміли, про що я говорю. Питання Власенко, то навіщо було його позбавляти мандату, так, коли це ускладнено ситуацію, по-перше, всередині країни, зразу блокування пішло парламенту, тобто яка тут може бути політична доцільність, так? І не говорячи про те, зразу реакцію на Заході, так, тобто на зовнішній арені, яку ми отримали. Тобто в чому тут логіка навіть тої політичної доцільності, ну, важко зараз знайти. Я думаю, що це не одне рішення, так, яке було прийнято, можливо, ще будуть от, до того моменту, поки реальні політики не будуть займатися реальною політикою, а не якимись там своїми, скажімо, груповими чи особистими інтересами. Я думаю, до того часу будемо свідками таких рішень, які з точки зору, знову ж кажу, прийняття їх із навіть здорового глузду дуже важко буде пояснювати. Дякую. Пане Віталію, ви сказали, що Верховну Раду буде розблоковано, зокрема, і тому, що терміново треба вирішити питання з виборами в Києві. Ні, і не тому буде розблоковано. І буде тому розблоковано, що ситуація зайшла фактично в глухий кут. Опозиція зараз вже не виграє від того, так, що вона блокує. Коли мова йшла про там персональне голосування, це дійсно був такий чинник, так, який мав суспільну легітимізацію серед громадян країни своїй більшості. І це, безумовно, було плюсом для опозиції. Зараз блокування через пана Власенка, мотивація, ну, я не буду великим там Заратустою, да, але я думаю, що якби ми провели зараз соціологію, якраз меншість би підтримувала, що блокування парламенту, особливо якби поставили в запитанні, в анкеті там, блокування там, через позбавлення мандата Власенка, яке заважає там прийняти вибори в Києві, там закони по євроінтеграцію, чи підтримуєте ви, там взагалі були б цифри, напевне, дуже такі неприємні для тих, хто зараз це робить, має на увазі блокування, тому треба виходити з цієї ситуації, бо воно буде грати в мінус для опозиції, яка зараз це робить. Тому мені видається, що вони мають це розуміти і будуть з цього виходити. І владі в сенсу немає вже далі грати в цю гру, бо дійсно треба рухатися. Отже, опозиції сьогодні немає сенсу блокувати надалі трибуну, але опозиції є сенс проводити акції протесту, які вона проводить. Як це узгоджуватиметься? Ну, ви знаєте, акція протесту і блокування в парламенті, з моєї точки зору, це трохи різні речі, бо політика, вона насправді є, з моєї точки зору, такої справи, яка потребує конкретних дій. Тобто в нас таке склалося враження
громадян, що політика – це коли політики блокують парламент, вони там б'ються між собою, приходять на ток-шоу, дають якісь прес-конференції, розказують між собою, виясняють стосунки, що це насправді політика. Це не є політикою, це є, скажімо, така димова завіса, це є підготовчий насправді етап. І особисто я приємно здивований тим, що опозиція пішла на цю акцію «Повстання України», тобто пішла на реальну дію. Це дуже добре для неї. Питання в іншому, наскільки вона зможе використати це, бо діалог з суспільством, він потрібен завжди. От чи буде цей діалог зворотній, чи це не буде просто завершитися якимись там мітингами, які збирають і на цьому все, тоді не було сенсу починати цю акцію. Для прикладу, має бути якась конкретна там, да, загальна мета на все якомусь державному рівні. Але в кожному регіоні якісь локальні проблеми. От я би радив опозиції якраз звертатися до цих чутливих локальних тем і протягом, скажімо, перебігу цієї акції добитися того, щоб ці проблемні питання все-таки почали вирішувати. Щоб люди бачили, коли вони прийшли, так, поговорили з політиками, з представниками так, парламенту, вищого законодавчого органу, вони звернулися до них з якимись своїми серйозними проблемами, ті проблеми почали вирішуватися. І тоді, з моєї точки зору, почне відроджуватись та довіра до політиків, яка потрібна всім політикам, які є у владі чи в опозиції. І от якраз ця акція «Повстань», вона, на мою думку, має вирішити головну проблему. Це якраз повернення цієї довіри, щоб люди ходили на ці, скажімо, зустрічі, називаємо їх так, з політиками, чи ці марші, як вони називають, не за гроші. От якщо вони почнуть зараз ходити не за гроші, це вже буде великий плюс для цієї акції. Скільки би людей не збиралося. Тобто я насправді достатньо скептично ставлюся до заяв своїх колег, які кажуть, що акція провалиться, що вона не результативна, що вона безперспективна. От я говорю, якщо навіть в кожному регіоні буде по 100 чи 1000 людей не за гроші приходити і намагатися щось робити, це буде говорити про те, що суспільство, воно дихає, воно існує насправді, і людям не байдуже доля так країни. Це один із таких етапів, я би навіть сказав, от опозиції би треба зайнятися ним, просвітницький етап. Свій час до того, як була революція 5-го, потім 17-го року в 20-му столітті в Росії, пам'ятаєте, був такий рух народників, та, от, які ходили в народ, це освічені люди. Я думаю, що в даному випадку щось на зразок цього потрібно би робити, бо треба не просто там збирати і казати, ми усудимо цю владу. Треба пояснити, чим ми краще від цієї влади, що ми альтернативно можемо запропонувати. Якщо вони це будуть робити і будуть, скажімо, таким чином проводити ці зустрічі, це взагалі можна назвати початком якраз цього етапу просвітницького передпрезидентської кампанії. Вже насправді так назвав. В крайньому випадку опозиції варто було би вже використати всю цю акцію, якраз як підготовчи цей етап та, для початку президентської кампанії. Якщо вони цього не зроблять, ну, то я кажу, тоді я їх не зрозумію. Дякую. Зважаючи на політичну доцільність, про яку ви вже згадали, коли мають пройти у Києві вибори міського голови і Київської ради? Ви знаєте, мені задають питання, на які відповіді немає. Тому що після того, як Черновецький влітку минулого року написав заяву про те, що він складає свої повноваження згідно чинного законодавства, вибори мали відбутися ще у тому році. І вони не відбулися. Тобто, фактично, ми є свідками, коли більше, ніж півтора року, так, Київ є без свого міського голови. Тобто, тут порушені всі такі норми, та, які передбачені. Тому говорити, коли має бути, ну, до того часу, поки в нас, як мінімум, не буде виборчий кодекс, який є одною із серйозних вимог Європейського Союзу до України, і це, до речі, дуже великим буде плюсом, що відбудеться підписання цієї асоціації, у нас насправді тоді вже буде цей, я сподіваюся, виборчий кодекс, де будуть всі закони про вибори прописані, я сподіваюся, що після цього ми вже не будемо свідками того, коли от ви будете задавати мені питання, а коли в нас може відбутися, вони будуть вже всі прописані, мають відбуватися згідно того, як це прописано і закони проголосовані. Сподіваюся, що ми до цього таки дійдемо. Дякую. Як щодо єдиного кандидату від опозиції на крісло мера Києва? Ви знаєте про ситуацію, що склалася сьогодні. Що ви скажете з цього приводу? Я насправді здивований, скажімо, тим, як опозиція підходить до питання виборів в місті Києві. Мені дуже, скажімо так, цікаво в лапках візьму слухати пояснення, що ми не сказали, хто в нас буде ним кандидатом, бо нема ж дати виборів, вони ж не проголосовані. Тобто, знову ж мова йде про те, що ми є свідками, коли опозиція зараз грається в політику, а не займається реальною політикою, реал-політик, так, як це говорять. Бо все можна було, як на мене, зробити для того, щоб то було
питання було проголосоване, це якраз мала ініціювати опозиція, вона би тоді взяла на себе ініціативу. Ну, для прикладу, мені важко насправді зрозуміти, чому опозиція не зробила щось на зразок, хоча вони це пояснюють, що референдум ніби незаконний, та? От ініціювати референдум, та? Всеукраїнський, де вони би поставили питання, а чи цей референдум, який проголосований, бо він є таким, який має бути, має мати місце в Україні, як мінімум, мали би питання поставити стосовно, ну, там, скажімо так, переформатування влади на місцевому рівні, я маю на увазі там ці державні всі адміністрації, які виконавча влада, треба було вернутися, умовно кажучи, про що зараз говорять, до виконкомів, які є, що там не потрібно цих, тобто ці речі, і на Києві це сфокусувати. Треба зібрати там, да, певні цифру підписів. Я думаю, що великої би проблеми десь коло мільйона підписів зібрати в Києві в них би не було. Це фактично була би вже виборча кампанія, так, опозиції для Києва. Скоріше за все, президент би не підписав потім результати цього референдуму, так? І в цій ситуації не мали би ще якийсь певний бонус. Тобто можна було вже почати реально грати в політику, в тому числі там прийняття закону, да, по столицю, який вертає ті повноваження для міського голови, які в нього були. Бо зараз скажуть, а на що нам іти, бо у нас немає повноважень. Тобто за ці повноваження треба боротися. І треба було, щоб громадяни України, в даному випадку кияни, щоб вони долучилися до цієї боротьби. Тобто ми всі розуміємо там чисто технологічно, що якщо реальних там буде мільйон підписів в місті Києві, от реальних, не так, як буде, а вони, скоріше всього, могли би їх зібрати в силу об'єктивних причин, то я думаю, що в них би не було проблем, щоб десятки тисяч людей прийшли до Верховної Ради безкоштовно, і з тим вимагаючи від депутатів прийняття закону про вибори і закону нового про столицю, поверненням цих всіх повноважень. Так? І мені знову ж важко було б уявити, щоб депутати, як від більшості, як від меншості, не проголосували, якби там стояли там десятки, можливо, 100 тисяч. Так? Це всього-навсього 10%. Скоріше всього, це можна було б зорганізувати, коли Верховної Ради. І таким чином, оцю, що ми говорили про повстання України, треба долучати для того, щоб вирішувати певні політичні моменти. Цього не було зроблено, цього і не робиться. І в мене з цього приводу є багато, скажімо так, знаків питань. На деякі питання я, безумовно, знаю відповіді, про що не хотілося б публічно говорити. Я думаю, що скоро всі зрозуміють, про що йде мова, але ми можемо в деякій мірі розчаруватися певними кандидатами в цій ситуації, бо, з моєї точки зору, найкращий майданчик для того, щоб стартувати на президентську кампанію, безумовно, для Кличка це є посада міського голови. Це абсолютно зрозуміло. І технологічно, чому цього не робиться, ну тут же треба навіть ставити питання, можливо, навіть не до пана Кличка, чому цього не хочуть робити. Якщо не Кличко, то хто може бути прохідним кандидатом від опозиції? Ну, я чув заяву представників опозиції, що якщо ми три політичні сили підтримуємо там кандидата, то він обов'язково переможе. Я думаю, що це є певна, скажімо так, перебільшення. Я би все-таки опозиції порадив більш серйозно відноситися до цього. Кияни, вони по своїй, скажімо, природі є найбільш, скажімо так, як в професійному середовищі є таке визначення, найбільш освічений так, електорат, електоральне поле. І от так до них відноситися, що ми вам, умовно кажучи, як Калігула, да, там привів коня, да, ми вам приведемо цей до позиції, ви його берете. Я думаю, що це, ну, по-перше, не зовсім правильно, я би так сказав, м'яко по відношенню до киян з точки зору політиків, якщо вони роблять такі заяви. І з другої сторони, це не має бути просто політик, який визначить, це має бути озвучена певна програма, та, яка буде в Києві виконуватися, коли опозиція прийде до влади, бо насправді ще треба взяти більшість у Київраді для того, щоб можна було. Бо ще таки більшість в Київраді. Навіть якщо вони не мають можливості проголосувати закон в Верховній Раді, вони можуть спокійно висловлювати там двома третинами так недовіру тому ж київському міському там градоначальнику, так, голові адміністрації. Тобто є насправді інструменти, які можна втілювати, якими можна працювати. Вони цього не роблять. Тому от має, з моєї точки зору, бути в першу чергу представлена була би програма, що вони можуть робити. Друге, звернутися відкрито, зробити відкрите, я би так сказав, так би в певній мірі звернення до громадян в виді соціологічного там опитування, кого би ви хотіли бачити, так?
І після того виступ і сказати, от ми там виставили там декілька кандидатур, кияни вибрали, що от найбільше вони вважають, їм підходить така-то кандидатура. Да? Тому ми будемо підтримувати цю кандидатуру. Це було би правильно з точки зору навіть політтехнології, а не собі зараз щось там вони гадають, думають, якісь там, знаєте, щось таке враження, як конклав в цьому, там, кидають ці бумажки, потім когось виберуть і представлять. Та це абсолютно буде недоречно, з моєї точки зору, без діалогу з киянами, тому вони можуть догратися до того, що представник влади, як би це не звучало, можливо, парадоксально на сьогоднішній день, але з 20%, які має Попов на сьогоднішній день, при вмілій виборчій компанії і при такому підході з боку опозиції, в нього абсолютно залишаються шанси на те, щоб він отримав перемогу на тих виборах. Угу. Але погодьтеся, конклав не найгіршого папу обрав. Ну, ви знаєте, там, як сказав, як конклав, це не означає, що в порівнянні, кажуть, в першому випадку це історичний факт, в другому це вже фарс. Угу. Я в цьому сенсі маю на увазі, коли я говорив про ці речі. Дякую. Як ви прокоментуєте мерські амбіції Миколи Катеринчука, і, зокрема, його конфлікт із Володимиром Бондаренком? Ну, при всіх, скажімо, на сьогоднішній день днях, на сьогоднішній день при парах, які були згідно з соціологічним дослідженням останнім показані, Катеринчук не має шансів на перемогу у місті Києві. В цій ситуації технологічно він ніби правильно робить, він перший там виступає, він сподівається, що, мовно кажучи, Кличко не піде на виборчу кампанію в місті Києві, тоді він зможе так чи інакше претендувати від об'єднаної опозиції, більше того написавши, там, звернувшись, щоб його виключити з фракції «Батьківщина», таким чином він ніби розв'язав собі руки, щоб інші могли підтримати його політичні сили, я маю на увазі і «Удар», і «Свободу». Всі ситуації ніби так виглядає, все дуже правильно, але в будь-якому випадку маємо розуміти, що це може нагадувати, я би сказав, такого політичного троянського коня. Ця ситуація, і мені видається, що певна історія політична в місті Києві і Європейської партії, і пана Катеринчука, вона не є такою, та, яка би дозволила ще раз отримати кредит від громадян України, а в першу чергу відмовно від тих політичних сил. Тобто, щоб ми розуміли, політика вона завжди залишає за собою сліди, яка би вона не була, політики мають це розуміти. І ті там депутати, які перейшли свій час до більшості Черновецького, коли голосували там за всі ці, які були від Європейської столиці, безумовно, це буде тим гачком, за який будуть постійно смикати претендента, да, на кандидата Миколи Катеринчука, і це ні в якій разі не додавить йому плюсів, на жаль, для нього. Ви вже згадали про соціологічні дослідження, чи можете ви поділитися із нами, хто, згідно із цими дослідженнями, має шанс стати мером від опозиції? Ну, від опозиції, безумовно, фаворит – це Кличко. Це якби все зрозуміло. Більше там не було таких опозиціонерів. Ми знаємо, є амбіції у Петра Порошенка, і при певних обставинах, якщо Кличко не висувається, є достатньо серйозні шанси у Петра Порошенка, хоча знову ж, наскільки я розумію, на сьогоднішній день в нього підтримка менше 10%, там в районі, по-моєму, 7-8, якщо я не помиляюся. Це ніби й непогано, але все-таки достатньо важко буде, треба буде дуже серйозно працювати, так, для того, щоб претендувати на перемогу, і мені насправді досить проблематично уявити, яким чином та всі три політичні сили, опозиційні, які ніби основні, так, які представлені в парламенті, підтримують публічну кандидатуру Петра Порошенка. Там є свої питання, які на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ще не вирішені. А як щодо амбіцій Олега Тягнебока? Я не думаю, що у Олега Тягнебока є амбіції стосовно мерської посади. Він дійсно так заявив, що каже, якщо треба буде, то я піду, якщо треба буде, йду позиції. От, але сенсу йти Тягнебоку в мерські вибори я не бачу, бо мені видається, це все-таки трохи не той шлях, так, який потрібен для Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І знову ж, можна про все говорити на сьогоднішній день, ми не зможемо насправді спрогнозувати, чи дійсно набереться та критична маса людей, яка дозволить отримати більшість представнику «Свободи», так, на мерській кампанії. Тут є декілька застережень, так, достатньо серйозних, що при вмілій кампанії контри, да, тобто проти кандидата і «Свободи», вони можуть зіграти якраз в мінус для них. Тобто загалом ніби картина виглядає достатньо
непоганою, але знову ж це при тому, що вони ще а не заявили офіційно, б проти них не почали вести компанію, а в них є достатньо, як я це кажу, гачків, та, з яких можна посмикати і показати, що от якось не зовсім, напевне, це правильно. Бо Київ, з моєї точки зору, Київ фактично як столиця, він має займати таку помірковану позицію політичну, він фактично має давати певні імпульси для всієї країни, імпульси співпраці, якогось співіснування, а не займати ту чи іншу, я би так сказав, сторону. Це, напевне, було б не зовсім правильно. Ваш прогноз, наскільки легко у Верховній Раді буде прийнятий закон про призначення виборів у Києві? Вийшов не запитання, то кажуть, в полі чудес, вода в мілоді. Причому тут десь, важко, да, сказати? Десь 20 uh-huh. букв, да, і першу букву, яку можна назвати, це твердий знак, якого його там нема, та, у цьому слові. Тому, наскільки легко, ви знаєте, знову ж, я вже відповідав, пробував на це відповісти, якщо півтора року Київ там, чи більше вже немає свого міського голови, і це потрібно було в будь-якому випадку вже давним-давно проголосувати, все, що завгодно може насправді відбутися до того моменту, поки в нас не буде, як я про це вже говорив вище, виборчий цей кодекс, який буде вже прийнятий і буде чітко передбачені всі моменти, та, які пов'язані з виборами, нам тоді буде важко вже якось цього уникати. В іншому випадку, ну, все, що завгодно може насправді відбутися. І якраз знову ж проблема в тому, що політики в даному випадку варяться, скажімо, в своїй, скажімо так, невеликій відносно, да, громадян, жителів Києва. Кастрюлі. Ну, це не кастрюля, це от мені важко знайти підходяще таке літературне слово. Ну, ви назвали це кастрюля, хай буде це кастрюля. І без цього, знову ж, таке враження, що вони відірвані, як кажуть, від потреб громадян. І вони ж вирішують питання не тому, що там, от, кияни мають мати дійсно своє представництво, а тому, що от, нам зараз треба ці вибори, бо у нас є всі шанси перемогти владу. Вони ж не говорять, що ми хочемо піти і виграти вибори, тому що от, план розвитку Києва, ми обов'язково маємо це зробити. Ми бачимо, що це не так робиться, ми ж від цього чули. Я цього не чув, правда? Uh-huh. Питання тільки полягає в тому, що ніби є шанси після особливо парламентських виборів, можемо тут взяти і переграти владу, значить, в нас буде плацдарм для того, щоб ми далі йшли на вибори 2015 року. Знову ж ніхто не говорить, як вони будуть звати Київ. Тобто все якось виглядає достатньо, я би сказав, схематично і, ну, не зовсім, як на мене, правильно в контексті інтересів громадян і інтересів України. Все відбувається в контексті інтересів чи якогось політика, чи якоїсь політичної сили, це є велика помилка, до речі, і всіх політичних сил, які представлені в парламенті. Там комуністи тільки намагаються, в крайньому випадку, публічно апелювати, та, звертатися до громадян, там, чи справедливість, та, за яку там треба боротися, вже пояснити, то вони, в принципі, це трохи розуміють. Видно, взяли, знову перечитали Леніна і побачили, що політика трохи робиться по-іншому, там не так погані і написані речі є Леніним. Дякую, у нас є запитання? Будь ласка. Деякі експерти кажуть, що влітку вже влада планує провести такий пробний референдум, але тема ще не визначена. І, власне, що наступного разу, коли, якщо він вдасться, ну, якщо позитивно все пройде, то таким чином вони будуть міняти конституцію. Що можете сказати? Ну, ви знаєте, заява любого експерта, вона, з моєї точки зору, є пов'язана, як мінімум, з двома речами. З тим, що він в свято вірить, тобто він дійсно ночами не спить і розробляє, дивиться, який має бути державний устрій країни, порівнюючи з тими вдалими, з його точки зору, він пропагує цю ідею. Або другий момент, коли він є заангажований, так? Якоюсь політичною силою і робить певні заяви, які пов'язані з тим, що треба просувати ту чи іншу тему. Тому коментувати мені, як політичному експерту, заяву якогось іншого політичного експерта, в даному випадку, напевне, не зовсім коректно і професійно. Ну, що значить можливо чи неможливо? От дивіться, президент Венеціанської комісії, голова Венеціанської комісії, він вже заявив з цього приводу, коли був тут в Україні, зустрічався із
президентом в тому числі, що парламент має кінцевим бути органом, який вносить зміни до Конституції. Тобто вони не розуміють це. По великому рахунку маємо розуміти, що референдум він не може бути вирішальним. Референдум має, з моєї точки зору, як і в всьому світі, або бути тим, який щось, скажімо так, заперечує, та? Тобто скасовує щось, або щось підтверджує. Тобто прийнято рішення, і треба от це рішення, щоб люди підтвердили, що воно прийнято. Так от, мовно кажучи, якщо треба зміни Конституції, от проголосували там 300 депутатів, для того, щоб повністю легітимізувати в суспільство це, вони звернулися до громадян і кажуть, от ви підтверджуєте наше це рішення? Вони сказали, так, підтверджую. Або навпаки, інші звернулися, і вони скажуть, ні, ми не хочемо, щоб це рішення. Але щоб громадяни України дали готове рішення, та, за яке потім треба юридично його вписати, писати, це абсолютно, з моєї точки зору, є недоречним. Такі речі не можна допускати, кого ніде нема. Чомусь в всьому світі не дозволяють проводити референдуми по податкам, по бюджету. Та чому вони по Конституції, які мають? Вони тільки можуть або забирати, або скасовувати, або підтверджувати. Це моє глибоке переконання. В іншому випадку це щось нагадує якийсь політичний фарс. Дякую. Пане Віталію, ви знаєте, що відбувається на Кіпрі, там запроваджені... Та ви що, я там не був. Там, кажуть, запроваджують податок на депозити і вже... Ну це 9% чимось, це ж вони хочуть дати 10 мільярдів євро позику Кіпру, так? І от є вимоги, безумовно, це треба якось ці гроші вертати. І ніби зараз всі побіжуть гроші ніби в Україну, правда? А так яким чином це позначиться на фінансовому стані українських олігархів і на економіці України в цілому? Якщо враховувати, що інвестиції в нас насправді не виростають, не думаю, що це буде якийсь суттєвий вплив на країну. Тим більше в нас є нове міністерство, яке знаходить багато способів, ну, експериментує, яким чином поповнювати бюджет, за рахунок громадян, безумовно, в першу чергу. От, і в цій ситуації, я думаю, що ті олігархи, як ви сказали, які не є лояльними, чи які, може, малолояльні з точки зору цього міністерства до чинної влади, вони знайдуть спосіб, яким чином і інструменти все-таки ті інвестиції далі продовжувалися на добровільній, я би сказав, основі. Це перше. А друге, ну, я думаю, що ми маємо менше всього переживати за ті рахунки, та, які там, як це буде впливати на того чи іншого так, олігарха, як це можна сказати. Це вже друге питання, якби ми в цей момент, а дійсно були такі пропозиції всі час, створили на законодавчому рівні такий інвестиційний клімат, щоб сюди пішли гроші, це тоді можна було цю операцію якось провернути. А так як в нас цього нема, то ці гроші абсолютно, з моєї точки зору, знайдуть у світі ті банки, да, куди вони будуть перегнані і все буде з ними в порядку. Тоді в нас зміниться, скажімо так, можливо, головний інвестор в економіку України – це буде не Кіпр, а якийсь інший, можливо, острів також. Також екзотичний. У нас є запитання? Наступне запитання щодо приведення українського законодавства до європейських норм, як того потребує євроінтеграція України. Ви знаєте про законопроект про недопущення дискримінації, ви знаєте про позицію Української православної церкви Московського патріархату про те, що вони просять не включати до переліку категорій громадян, які не мають підлягати дискримінації, представників сексуальних меншин. На вашу думку, як взагалі можна розрулити цю ситуацію? Ну, в даному випадку треба для себе прийняти остаточне, напевне, рішення. Церква відокремлена від, скажімо, держави чи ні? От і все. Ні більше, ні менше. І треба виходити з точки зору якраз цього прийняття рішення. Бо, як на мене, це було би не зовсім правильно, якби ми дослухалися до точки зору, скажімо, якоїсь конфесії. Чи, в даному випадку московського патріархату, може там київського, чи греко-католиків, чи римо-католиків. У нас, на жаль, не є, немає єдиної церкви так, в країні. І яка би, скажімо так, так чи інакше могла впливати на об'єднувальні процеси в країні. Тому мені видається, що до цього треба дуже обережно підходити, ставитися і намагатися уникати, надавати преференції тій чи іншій конфесії, бо це, ну, я, напевне, не зовсім правильно і не зовсім
скажімо так, політично виважений. Хоча це не зовсім так. Отже, ви вважаєте, що євроінтеграція для України має настільки велику цінність, що можна знехтувати ставленням до цього? Ну, що значить знехтувати? Ну, дивіться, от в Європейському Союзі більше там 20 країн, так? Ну, якщо вони живуть по певним стандартам, певним правилам, і ми ніби йдемо в це співтовариство, то а нам треба жити по тим правилам, тим стандартам, або не йти туди. Не можна, як то завжди хотіти, так, от давайте ми будемо у вас, але от хай в нас трошки буде не так. Я думаю, що це, ну, це неправильно. І тому, хто би не звертався, якщо це вступає в якесь протиріччя з тим, де ми маємо там унормувати своє законодавство з європейським, безумовно, мені видається, це треба питання вирішувати не так, як би хотілося тим, хто вносить ті чи інші якісь пропозиції. Дякую. І ще одне запитання, яке абсолютно не стосується теми нашої прес-конференції. Я хочу тільки додати. Я ж можу навіть не виключати того, що ця заява зроблена якраз для того, щоб в тому числі і певні перепони були, так, для того, щоб ми туди рухалися, враховуючи, так, скажімо так, політично орієнтованість заяви, так, цієї конфесії. Тобто тут по-любому можна, ми маємо розглядати, маємо розуміти, що теорія змов і конспірології, яка там, останні там, 10-20 років, як, до речі, політехнологів, так, вона така дуже живуча, то деколи воно дійсно має своє місце, це треба розуміти, бо це абсолютно, з цієї точки зору, абсолютно сильний і правильний хід. Зробити таку заяву перед перевідом, дайте розбирайтеся. Значить, ви проти цього? Ви протиставляєте? Тобто це абсолютно прораховані речі, їх можна прорахувати, чому це було зроблено і чому саме цієї конфесії. Дякую. І закінчиться питання з геополітичного. Так, будь ласка. Там передали запитання, вийшли, так? Це розумково, щойно оприлюднив, що 33% громадян України готові піти на мітинги, а 4 навіть зі зброєю. Власне, чи дійсно ось така громадянська активність, на вашу думку? І потім ще. Ну, по-перше, для того, щоб підтверджуючи, що панувати, дійсно треба розуміти і бачити саме це дослідження, але там різні цифри були, там остання цифра, яку я пам'ятаю, було прилюднено, це 28%, та, які ніби готові взяти участь і вийти на вулиці. Питання в тому, наскільки політики реально будуть ставити цілі, які можна буде добитися. Ще раз хочу вернутися. Головна проблема політиків – це довіра громадян. Ці 28%, з моєї точки зору, не можуть якраз бути тими відсотками, які будуть стати до тих політиків, які зможуть знайти комунікацію з цими громадянами, ці 28% будуть довіряти цим політикам. Це насправді дуже велика цифра, а більше того, навіть якщо 5, ви 4 там сказали, зброєю, це взагалі теж насправді велика цифра. 4%, щоб ми мали розуміти, це більше мільйона людей. Це більше, ніж українська армія. Так, на хвилиночку. Навіть разом з Міністерством внутрішніх справ. І, тобто це насправді достатньо серйозні цифри, це треба розуміти. І я це називаю в нас такою агресивною апатією, да, ситуацію в країні. Апатія, але вона агресивна, і це достатньо зрозуміти, коли ми вийдемо на вулицю, ми побачимо, що я особисто перестав бачити людей, які ходять по вулиці, посміхаються. Та. До речі, порівняно навіть там з кимось 10 років тому назад. Навіть при Леоніді Даніловичі Кучмі, які там що там говорили, там робили всякі акції, там Україна без Кучми, інше, людей набагато більше було, які посміхалися та ходили. От. Я вже не говорю про часи, які були раніше. Ні, це, просто весна ніяк не настає. Ні, справа навіть не весні, дійсно. Саме головна проблема для більшості громадян України – це те, що вони, не, з моєї точки зору, не впевнені в завтрашньому дні. А чому вони не впевнені в завтрашньому? Тому що в них немає довіри до інститутів влади. Ну, для прикладу, в які-то часи Верховна Рада поступилася першим місцем по рівню недовіри. В суди вийшли зараз на перше місце. Це в районі 7% тільки людей їм довіряють. Можете собі уявити? Тобто, коли люди бачать, що їхні права, їхні можливості на завтрашньому дні вони не мають де захистити, так само мала довіра й до міліції, до прокуратури, все таке інше. Оця от невіра в те, що інститут, які би мали стояти на захисті прав людей, оце я називаю скритою такою агресією, да, апатією агресії. І безумовно, що якщо би знайшовся, я би так сказав,
дай Боже, чи не дай Боже, це вже питання, як вирішувати потім майбутнім поколінням, якийсь, умовно кажучи, фюрер в Україні, це, м'яко кажучи, було би тут ого-го, оті 4%, про які ви сказали. Тому що це реально, тут можна було дуже багато натворити біди. І це проблема любої влади, яка не вступає в соціальний діалог, вони мають зрозуміти, що бізнес і політика – це різні речі. Не можна управляти країною, як ти управляв колись бізнесом, банками чи чимось іншими речами. Це абсолютно інші речі. І ті рішення, які ти приймаєш, вони мають потім політичні наслідки, які можуть бути, до речі, абсолютно неприємними для тих, хто прийняв ті рішення. От ми є свідками того, коли приймаються, чи хочуть прийматися рішення, та, ну, для прикладу, останній там ноу-хау фінансової поліції. Як всі зреагували на це? Край негативно. Тобто ми собі можемо вивити, що до нас ніби кожен, любий може прийти, постукати в двері і сказати «Привіт, а ми з фінансової поліції». От і все. Тобто загроза, влада не може ніяк зрозуміти, що загроза особистості там, кожній сім'ї, да, от, завтрашнього дня, от, вона якраз і породжує ці 4% вийти зброю, захистити себе і свою сім'ю. І плюс тільки один для чинної влади, що в альтернативі, які є поза ту сторону барикади, нема тих людей, які б могли б цим професійно скористатися. І це плюс для нас усіх, насправді. Бо я би не хотів, щоб у нас тут почалося щось на зразок якихось неконтрольованих, скажімо так, м'яко, процесів, які відбуваються. Ці процеси були вже, починалися з Якубинської революції, бачите, чим це закінчилося. І на території колишнього Радянського Союзу це було в 17 році. Бачите, що це ні до чого хорошого не йде. Це громадянське протистояння, воно до чого хорошого ніколи не призведе. Бо в той момент, насправді, можуть скористатися багато людей, в тому числі, зробити, просто розділити країну, коли починається ця реч. Тобто, якщо хтось думає, що це дуже добре, що він закликає, щоб люди вийшли, маємо зрозуміти, що в цей момент країна стає слабкою, і тоді люди, які мають підтримку на певних, скажімо так, регіонах, територіях країни, вони можуть все виступити для того, щоб іти на то, щоб розділити країну. Так було в Йогославії, щоб ми це розуміли. Це схема, яка абсолютно спокійно спрацює, і це не треба бути великим спеціалістом, щоб це розуміти, і треба все робити для того, щоб цього не відбулося. І тут я погоджуюся з деякими експертами, які говорять, що, можливо, навіть оця акція «Повстання Україна», коли пішли, вони це от спроба навіть трохи бути в контексті, так, і розуміти, і контролювати, що завжди революцію треба комусь очолити. Якщо революція не очолюється цими, це бунт і хаос. І, можливо, хтось там розумний написав у позиції, що давайте йдіть, там нікого не слухайте, але тут реальні процеси влиті, треба показати, що от якщо дійсно піде бунт, щоб хоч до когось звернулося, щоб на якийсь чином була в певних рамках, в певних правилах. Якщо це так, це тоді може тільки погладувати тим консультантам, які радили цим. Якщо ні, от я думаю, що ви покажете, вони це почують і почнуть на цій темі працювати, бо це дійсно може бути небезпечно для них в тому числі, до речі. Бо там дуже багато тих, які теж будуть, скажімо так, під катком. І ще Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив рейтинг, ну, якщо на питання, якщо там вибори відбулися найближчим часом президентські, то там понад 20% проголосувало би за Януковича, за чинного президента, майже 15% за Кличка і 11% за Юлію Тимошенко. Чи, ну, дійсно популярний у нас такий президент? Власне? У мене тільки одне запитання. От до всіх соціологічних вшанованих структур, я перестав в їх цифрах бачити одну цифру – явку людей. Ось всі цифри, які вони оприлюднюють, от я не бачу цифри явки. Це 20% від якої цифри, щоб ми мали це зрозуміти. І якраз передвиборча кампанія, фактично, да, от справжня політтехнологія полягає в тому, що якщо маємо розуміти, що якщо збільшується явка, то той, хто на першому місці, він не збільшує свої, так? Цифри. І це достатньо, я достатньо, скажімо так, відношуся обережно до соціології в Україні, тільки по тій простій причині, що в нас ситуація не прогнозована, яка відбувається. Маємо це розуміти. Ну, далеко, приклад, ходити не буде. Тут же ж навіть у цій аудиторії, от, пані Тетяна дасть, напевне, мені сказати неправду. Скільки разів говорив ще на початку осені, що свобода проходить в парламент. Їй тоді не давали навіть 4%. Я це пояснюю чим. Що якщо на лівому росте
комуністів, не може не рости на правому. Це аксіома політології, навіть не політтехнології. Але ніхто не давав, тільки в самому кінці вже почали перші ініціативи. Вони дали. Ми просто агентство для себе робили певні дослідження в певних регіонах. Я вже тоді вже бачив, да, що тобто я розумів навіть на цьому. Але загальна картина цього не давала. В силу певних причин. По-перше, як ти ставиш запитання, якщо ти там, скажімо, хочеш отримати на них відповіді, бо соціологія під час виборчої кампанії, розумієте, вона відіграє певну маніпуляцію, да? Вони, як правило, на жаль, не всі, але є структури, так, які ті чи інші мають замовлення у когось, вони хочуть чи не хочуть, вони роблять, ну це є об'єктивний факт, це треба розуміти, хоча загалом, безумовно, там 3-5 структур, розумієте, вони намагаються репутацію свою берегти і давати. Але знову ж, ніхто з них чомусь тоді не дав в свободі 5%, а вони набрали набагато більше, ніж 5%. Тому, коли ми говоримо про ті цифри, які зараз там є, я думаю, що вони є умовні, достатньо, так? І їх можна тільки вирахувати з точки зору, якби ці соцдослідження хоча б робилися кожні 2 тижні. Ми б тоді побачили тенденцію, тоді можна було б щось сісти, спробувати спрогнозувати чи змоделювати ситуацію. Коли вони робляться раз там в квартал, я не знаю, чи вони робляться кожного місяця цими соціологічними службами, можливо, робляться, але не публікуються, і тому ми тільки маємо якісь, бо фактично, реально, в цій ситуації треба робити так, бо кожна подія, вона абсолютно впливає. Щоб ми маємо розуміти, коли президент виступав перед своїми прихильниками діалог з країною, оці 20% могли там і набратися. Це була мобілізація свого електорату. Коли він тоді сказав зразу, запрацював парламент, президент же ж, значить, їде на підписання, зустрівся з 2 президентами, да, там, Польща, Словаччя. Тобто була певна об'єктивна реальність, да, яка давала можливість взяти там по максимуму. Але ми не знаємо, як зараз віднеслися після того позбавлення безглуздого того ж мандату Власенка тим судом. Тобто от тут є синусоїда, і я не виключаю того, що як і опозиція, так і влада, вони на піку своєї цієї роблять дослідження, і вони викидають тільки, ми ж зауважили, що був певний провал, пауза, коли давали якусь соціологію. Mm-hmm. Почали зараз тільки робити, коли от пік пішов, вони, напевне, я думаю, все-таки кожного місяця, скоріше всього, роблять. Бо в нас тут класний рейтинг, давай зараз опублікуємо ті, давай опублікуємо ті. От і все. Тому ця цифра, яка у нас зараз є, вона у всіх є дуже умовна. Знову ж, 15% Кличка. Ми пам'ятаємо Віталія Кличка, який сидів і розмірковував, що у нього буде 70 депутатів, і не буде нічого підписувати, ніякий меморандум, да, от, про спільну співпрацю з тим, да, бо всі ж будуть навколо мене. І чим то все закінчилось? Кличка електорат не стали, в нього нема того, такого 15% навіть електорального ядра. Це молоді люди, це такі там освічені, та, які, як правило, знову ж появці. Якби там була цифра, скільки людей прийде на вибори? І по групам розбито. Фік, професія, освіта, які прийдуть. І ця цифра 15% могла вийти би зовсім іншою, насправді. Це ж просто насправді все вирахувати. Тому, коли ми маємо готові цифри, я завжди кажу, обережно відношуся, бо ми довго на цьому, скажімо, ринку працюємо. У нас є свої партнери, соціологи, які, я вірю, вони чисто в бізнесі працюють. Ми тільки їх долучаємо, якщо агентство треба робити. На нас всі ображаються, наші замовники, вони хочуть великі знання. Кажу, ні, не треба. Тож, і ще ні разу вони нас не підвели порівняно. Попадали плюс-мінус 1% максимум, а то і пів. Коли ми все це робили. Це є дуже, насправді, таке питання, я б сказав, цікаве. Пане Віталію, ви знаєте, що перший візит нового президента Китаю відбудеться до Росії. Що це за знак такий цікавий? Ну, що це знак? Ну, по-перше, вони в декількох структурах економічних разом. Це і БРІК, і це Шанхайська, так, ініціатива. Це треба розуміти. По-друге, в Китаї, ну, як правило, є достатньо умовний, необмежений фінансовий ресурс, це також треба розуміти, і їм треба цей ресурс кудись давати. І безумовно, така велика потуга Росії економіка, так, вона потребує великих грошей, і Китай був би не Китай, якби він не спробував цим скористуватися. Якщо вони вже в Америці там багато грошей, скажімо так, інвестували. В інших країнах, я думаю, що тут є також куди цим. Це абсолютно зрозуміло, перспективно. Ну і вони сусіди, якщо я не помиляюся.
Напевне, це найбільший сухопутний кордон, який існує в світі. Це Китай і Російська Федерація. Тут ці речі абсолютно, ну, з точки зору геополітики, правильні і зрозумілі. І тепер завдання тої ж Росії, того ж Китаю, так чи інакше, в інформаційному просторі з цим скористатися в контексті себе позиціонування якраз в світовому масштабі, маю на увазі. Бо Китай, як передбачається в 2020 році, по ВВП має вже ніби догнати Сполучені Штати Америки. Mm-hmm. Тобто там в 2030-му, якщо знову ж не помиляюся, там мають відправити там в космос космонавта там та Марс і ще кудись там мають десь висити. Тобто вони реально дуже, скажімо так, міняють геополітичну карту світу, ну, на перспективу, виходячи з сьогоднішнього дня і враховуючи Росія, яка має в тому числі ядерну зброю і таке інше, той тандем, який в економічній сфері, вони можуть спрацювати, спробувати і в політичній сфері. І досить важко буде тим же Сполученим Штатам, умовно кажучи, якщо Китай і Росія десь будуть виступати спільно. Чи створюється новий тандем? Я не можу сказати, що він створюється, бо є інтереси Росії і інтереси Китаю, маємо зрозуміти. Коли створюються якісь союзи, вони тільки створюються для того, і в тому випадку, коли інтереси конкретної країни найкраще представлені в тому чи іншому союзі. Чому я говорю, що ми не можемо там рухатися, чи, умовно кажучи, чисто вступити в Європейський Союз, чи чисто там в Митний чи в Розійський. Бо і в тому випадку національні інтереси не будуть повністю захищені і представлені. Буде завжди існувати певна загроза. Якщо з одного боку економічно, з другого боку, в тому числі і політичного. І це неприйнятно для країни, тому треба виходити з тої ситуації, яка насправді. Дякую. У нас є запитання. А на цьому завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Дякуємо, пане Віталію, вам за участь і до нових зустрічей.